Подивитися на літаки і взятися за штурвал самому можна було цими вихідними під Харковом. Там на аеродромі Коротич відбувся фестиваль авіації. На гостей чекали виставка військової і цивільної авіатехніки. Кращі пілоти країни показували фігури вищого пілотажу. Маленькі літаки брали на борт повітряних туристів, а на хвилину в гості залетів навіть справжній військовий винищувач. На аеродромі Харківського аероклубу – виставка військової техніки. Тут навіть дитина може сісти за штурвал винищувача. Як тобі подобається? Так, дуже. На літньому полі готуються до зльоту. Легкомоторну техніку, ось такий Су-31, вручну, легко перекатують з місця на місце троє чоловіків. Це самоліт спеціально зроблений для соревновань найвищого рівня, для авіашоу, тому у нього дуже важливий параметр – тяга вооруженості. А ці літаки прилетіли з Києва. В мирному житті борт гарний для прогулянок. Та в 2014-му цей невеличкий літак допомагав захищати країну. Ми його трохи оборудували, щоб він був більш захищений. І він неплохо там поработав, як розвідчик, легкий там, транспортник для перевозки чого-то. Маленький гвинтокрил з Полтавщини наче витанцьовує у небі. Колишній військовий льотчик Віктор Томілін демонструє фігури вищого пілотажу. Каже, машина ідеальна для навчань курсантів. Легка у керуванні і дешева в експлуатації. Можете він проводити моніторинг, допустимо, льодяних заторів, определяти туди доступні місця. Также осматривают линии электропередач, газопроводы, нефтепроводы. Харківські кулібіни відновили легенду Великої Вітчизняної – літак ПО-2. На таких літали нічні відьми – дівчата, які здійснювали нищівні та несподівані атаки на супротивника. Самоліт ПО-2 він був зроблений з перкалі, тряпки і дерева. От вони з цього встановлювали. Єдина железна деталь в ньому – це двигатель і розчалки, біплани розчалки. І сюрприз. Над аеродромом з'являється бойовий Су-27 у повному облаштуванні. Саме такі патрулюють державні кордони. Порт вилетів з Миргорода і за 7 хвилин був уже в небі над Харковом. Зрештою, виклик льотчикам кинули автомобілісти. Вирішили з'ясувати, хто швидше. Стартували разом. Автомобіль, що розігнався до 146 км за годину, спершу навіть був попереду. Та літак є літак. І саме він став переможцем цього двобою. Поліна Спасенко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Харківська область.